Друзі, я хочу вам показати, як прикольно зробили магазин винарства. І на даху зробили ось так, наближу, виноградник. Ну це взагалі топчик, я ніколи б так собі не придумав. Дренаж, ви бачите, нормальна така там земелька. Винограду багато, просто собі уявіть. Кожен виноград підписаний, який то сорт. Ось так. Прикольно дуже. Можна у себе на даху так робити, десь на даху будинку або даху гаражу.